Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цитрин в центрі алергії. You can be what you wanna be. Let the night go viral. Take it, baby. Take it, baby. Добрий день, everybody. Є питання. 100 людей відповідали на поставлені нами запитання. Тепер дві команди намагаються вгадати найпопулярніші відповіді тих, кого ми опитували. Кількість балів – це кількість людей, які відповіли однаково. Якщо команда помиляється двічі, суперник має єдиний шанс вгадати та забрати усі бали, що накопичились за раунд. Якщо й суперник помиляється, бали залишаються у першої команди. Зустрічайте, ведуча Леся Нікітюк. Найдобріші вітання глядачам нового каналу. Знаєте, що найперше повинна зробити людина в сучасних реаліях? Правильно, подякувати тим, завдяки кому вона може жити, працювати і радіти. Безмежна подяка всім, хто захищає нашу землю, і всім, хто наближає нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Ой, Лузі! Червона Калина! Щедрик-ведрик! Дай вареник! Who let the dogs now? Оці! Нещодавно в зоопарку народилася пантера. І її назвали Степан. Уявіть собі, тепер в Києві є свій Степан Пантера. Москалі, є питання? Це шоу «Є питання», і сьогодні у мене дивовижні учасники, дивовижні команди. Команда хітмейкерів 2022. І команда радіоведучих за всі роки. Золотий склад. Золотий склад. Наша програма складається з 5 раундів і фіналу. Кожен раунд розпочинається з розіграшу ходу. Спочатку виходять капітани, розігрують хід, далі наступні учасники і всі по черзі аж до режисера. Я чекаю на цій сцені капітана команди хітмейкерів Івана Марунича. Капітана команди радіоведучих Мілу Єремєєву. Насправді Міла дуже така сором'язлива дівчина, і я знаю, що скільки вона допомагає людям протягом всіх цих місяців повномасштабної війни, і як зараз просувається твоя ініціатива? Хто тобі ще допомагає? Кому ми можемо подякувати? Я просто хочу подякувати усім українцям, тому що моя допомога, вона спрямована з початку війни саме мамам і малюкам, маленьким діткам. І нам передають з різних країн. Лесь, ти нам передавала допомогу, твої друзі передавали допомогу. Давай про людей, про людей. Просто знаходять в Інстаграмі, в соцмережах, давайте ми допоможемо. Дуже багато, і я дійсно про це не дуже люблю говорити. Я така людина справи. Найголовніше, що ми не втомлюємось, ми не маємо права втомлюватися. Саме завдяки таким людям ми наближаємо нашу перемогу. Дякую. Іване, привіт. Привіт. Пес-патрон. Дізналися ми всі про тебе після цієї пісні. Яку я написав разом зі своїм гуртом «Карта світу». Пісня взлетіла. І що можна сказати? Що це вперше в історії, коли не людина годує собаку, а навпаки. Ну от, власне, завдяки цьому ми плануємо тур благодійний Україною. Музика допоможе і Збройним силам, і підтримує українців. В нашій боротьбі будемо продовжувати цей шлях. Молодець. А що там за батл був між тобою і Кличко? О, це історія цікава. Як про пса-патрона була написана пісня, так само я їхав за кермом, наспівав пісню «Одного дня я стану мером», проїжджаючи біля КМДА, відправив всю пісню у Фейсбук, і сталося диво. На пісню «Одного дня я стану мером» в коментарі прийшов мер Кличко і сказав: «Це дуже добре, але давай ти краще будеш музикою займатися». Почався супер-батл. Відповідь мера ми вирізали, значить, в аудіо, пішли в студію, випустили повну версію. На наш концерт прийшов Віталій Кличко і наживо заспівав свою партію. Я заспівав «Одного дня я стану мером», хоча ніколи і не був боксером. А він сказав: «Подивимось, скільки ти зможеш протриматись, музикою краще продовжуй займатися». Добре, повертаємось до нашої гри. Дуже приємно. Дякую. Дякую вам за те, що ви
працюєте, робите свій вклад в майбутню перемогу. А я нагадаю, що ми граємо, розігруємо хіт для того, щоб зіграти в першому раунді. Слідкуйте, будь ласка, за цією кнопочкою. Її треба натискати, як тільки я закінчу запитання. На це запитання у нас вже є популярні відповіді від людей. Їх є 8. Вони з'являються на екрані, поки що закриті. Назвіть те, що опитані нами люди найменше хочуть почути від партнера під час сексу. Чому ви не натискаєте? Молодці, натиснули. Я просто не пам'ятаю, коли в мене був. Війна в країні. Можна я підкажу, в мене був? Не можна підказувати. Згадаємо, як воно було. Давайте змоделюємо. Згадаємо. Згадаємо. Іде процес. Дві людини, в тебе є, чоловік. В тебе є хтось? Звичайно, в мене завжди є хтось. Не хоче почути, в тебе є хтось? Зараз хто? Ти одружений? Зараз хто? А, в тебе одружений? Є хтось? Ти одружений? Лес, я це зі свого питала. Досвіду. Ти одружений, треба або до, або після питати. А в мене по-іншому, в мене по-іншому. Інше життя. Добре, ти одружений? Кого ви питали на тих вулицях? Будеш луплена. Да. Як тебе звати? Як тебе звати? О, це моя історія теж. Типу, іде процес кохання між людьми. Це неправильна відповідь. І тут відповідь. Одна людина каже, а я забула, як тебе звати? А ти хрещений? Ну, давайте подивимось на екран, може є така відповідь? Немає. У мене є варік. Це все? Це все? Це добре, класно. Я приймаю. Це класно. Я намагався. Починає грати в перший раунд команда радіоведучих, а вас запроваджає за стійку. Я намагався, як міг. Слава Україні! Міла Єремєєва, хочу, щоб ти представила мені свою команду цих талановитих, красивих людей. Відома акторка в вузьких колах кварталу. Починаючи тікток-мейкерка в категорії 30+. Ведуча ранкового шоу на нашому радіо Ліра Довстолес! Найкраще, найкраще! Дякую, це було найкраще, це було найкраще. Дякую. Відеомейкер талановитий, стендап-комік, радіоведучий ранкового шоу на Хіт FM Даня Білий! Дуже приємно. Дуже приємно називаємо. Ви знаєте, хто це? Не дивлячись на те, що я капітан команди, і я вчора отримала заробітну плату, тому я можу бути спокійною. Якби Слава Дьомін носив волосся, він все одно не був би таким сексуальним, як цей фантастичний, неймовірний... Євген Фішак, ваші обов'язки. Євген Фішак! Мій шеф, ведучий Люкс FM. Так, продовжуємо гру. Ви вже мені дали відповідь. Я переходжу до вас, Євген. Які ще популярні відповіді можуть ось там от бути закритими? Зачитую ще раз запитання. Назвіть те, що опитані нами люди найменше хочуть почути від партнера під час сексу. Женя досвідчений, я думаю, що він знає. А. Не питаю, не питаю, як ти попала на радіо. От коли дівчина кричить: "Блін, мій чоловік прийшов". О, так. Блін, мій чоловік прийшов. Прикольно. Я приймаю цей варіант. Та що ж таке в світі робиться, то? В нас в Україні всі дівчата вірні своїм чоловікам. Вони порядні. І вони не терплять ніякого плюгавства і розпусти. Кажіть, що? Ні, все, в мене є, Данька, є варіант. Люди, є варіант. Уяви варіант. Собі ситуацію. В момент так, під час давай. Сексу, якщо це фраза від чоловіка, він дістає телефон і каже: "О, аналізи прийшли". Аналізи прийшли? Так, да, так. Да. Прийшла відповідь, і він дізнався щось прямо під час сексу. Аналізи прийшли. Увага на екран. А чому в мене два хреста? І нема тепер моє! Тепер я не можу відповісти! Не можеш! Я повертаюся! А чому ви два рази? Тепер до вас! Машка, варіант є. Ми можемо порадитися. Іван, перед тим, як ви дасте мені одну відповідь, представ мені свою команду, будь ласка. Друзі, команда артистів. Співачка, яка випускає тікток-хіти частіше, ніж ДТЕК оновлює графіки включень світла. Маша Кондратенко! Дівчина, талант якої розгледіли українці задовго до того, як притула придбав супутник. Ой, Рок Солана! Ось як гарно! Як гарно підводить! Мій друг, з яким, між іншим, ми виступали на благодійних концертах, який не використовує генератори на своїх виступах, тому що він дає енергію на весь концертний майданчик. Заряджається пів Києва і заряджається Полтавська область. Заряджається пів Києва його піснями. Демчук! Дякую.
У вас є 5 секунд для того, щоб порадитись, дати мені відповідь. Давайте, так? Вже секс був? А по кого? Ну, звичайно, так. В нас є відповідь. В нас було багато варіантів, але ми порадились і обрали найтакі. А скажіть, які? Які були варіанти? Ну, я скажу те, що я думаю, він не підійде. Ванька, встанька, що таке? Що таке? Але ми зійшлись на тому, що ніхто б не хотів під час сексу почути ім'я колишнього або колишньої. Випадково назвати чужим ім'ям. Ну, а я про що? Ух, як незручно. Я приймаю вашу відповідь, увага, на екран. Є! І ви автоматично виграєте цей раунд, вітаю! Слава Україні! Давайте подивимось відповіді, які... Та тут їх купа ще, ви не відгадали. Лесь, а які твої варіанти? Жодної. Восьмий варіант. Критика. Критика? Ну, критикує під час... Я хотіла більшого. Того сього критикує, каже, що ти до мене лізеш? Питається. Вибачте, у нас дуже велика проблема сексуального освіту критика. В Україні. Критика, будь ласка. Бояться критики. Відкрийте номер 7, будь ласка. Тобі добре? Та я казала! Та де ти казала? Якби ти казала, ти б виграла. Бійка! Буде? Відкрийте номер 6. Я тільки чекаю, щоб свою посварити. Давай швидше. Давай швидше. Жахливо. Харяб. Бідні люди. Міла, ми побачимо цих людей. Бідні? В них не було нормального сексу. Та таке було в кожного третього. В кого таке було? Давай швидше. В кого таке було? В смислі я одна? Давай, давай. В мене було. Давай швидше. Я що на маршрутку не встигала? Це не мені швидше казали. Це мені подружка розказувала, що в неї таке було. Я. Номер 5. Плач. Плач. Плакати під час сексу? Так а це ж нормально. Це ж може бути сльози радості. Це да. Тобі добре, да. Хропіння? Хропіння. Блін. Ну, заснула людина. І плач. Давай тепер ти. Давай тепер ти. Це що означає? Підведемо підсумки. В команди радіоведучих 0 балів, в команди хітмейкерів 22 бали. Слава Україні!